доброго вечора, ми з України. Ми українська сім'я Нетименко. Маємо двох діток. Данила 14 років та Максима 3 років. Той день 24 лютого ми запам'ятали назавжди. Він почався з гучних вибухів. Діти були дуже налякані та шоковані. Ці вибухи з кожним днем становилися гучніші та ближче. І наше життя з того дня поділилося на до і після. Ми вимушені були покинути рідну домівку. Найстрашніше було виїжджати з власної оселі, думка, що можеш ніколи не повернутися додому. Зараз ми проживаємо у Дніпропетровській області, у роздомленому житлі. Ніяких пільг ми не отримуємо, тільки ВПО на себе та на діточок. Згодом наша домівка зазнала значних руйнувань, ремонт яких потрібні кошти і немаленькі. Але ми віримо, що Україна переможе і буде ще більш квітучою і в повному складі, як і раніше.